Роуз! Все в порядку, Роуз. Все добре. Я зроблю з тобою таке, чого не бачив навіть Кріс. Я просто хочу звичайного життя. Вона точно ненормальна, повзає у неї під шкірою. Замовкни! Що тут коїться? Ти наче така ж, як і я. О, у нас з'явились новенькі зайчиня для полювання. Прошу, замовкни! Вже час. Повічай ворожу ціль. Час розважитись! Ах, а тепер що?